27 червня 2025 року. Калібрахоа або калібрахоа. Така от гарненька квіточка. А це остеоспермум. Такі от фіолетові квіти. Взагалі помітила, що цей от час, червень, літа, перший місяць літа, це, напевно, що місяць фіолетових квітів. Шолугові квіти, переважно більше серед них фіолетові. Щось такі от власноруч вирощені також, переважна більшість фіолетові. Ну, або принаймні багато фіолетових, розових. Дельфініуми також квітнуть, також фіолетові, розові. І такі от. І якась бджілка, здається, чи то оса. Збирала нектар, вже полетіла.